На чемпіонат у Хмельницький приїхали велосипедисти з усіх областей України, крім Львівської. До участі в змаганнях запрошували юнаків та дівчат двох вікових груп. Чемпіонат України стартував із командної гонки серед молодших юнаків та молодших дівчат. Дівчата долають дистанцію 15 кілометрів, юнаки – 24. Команд молодших дівчат, які стартують почергово, було 5. Це і команди однієї області, і міксовані, за які виступали представники кількох регіонів. Хмельничанок серед учасниць найбільше. Команда 14-річних спортсменок Наталія Сафронюк, Марина Калинюк, Катерина Черватюк та Кристіна Ганжук разом тренуються і виступають перший рік. За цей час вони вигравали національні змагання та були в призерах. У першому заїзді на чемпіонаті України Хмельницькому дівчата фінішували з другим результатом. Було трохи важко. У нас одна дівчинка трохи відстала, ми троє працювали. Але трохи важко було, але ми справилися, другі заїхали. Хмельничанок випередила міксована команда, за яку виступали спортсменки Житомира, Києва і Харкова. Наталія Сафронюк каже, командні гонки важчі від індивідуальних. Напевно, що команда, тож треба старатись для команди. Ще одна команда, за яку виступали хмельничанки, Зоряна Шпичко і Діана Ситник, цього разу залишилася без нагород. На цих змаганнях, думаю, що погано, тому що в нас була команда трошки слабенька. Перед тим, як виступати на змаганнях, треба довго тренуватися разом. Кількаразовий призер всеукраїнських чемпіонатів хмельничанин Давид Звірановський у перемозі своїй та своєї команди після першого заїзду був певен. Юнак каже, увесь заїзд поглядав на спідометр, прилад фіксував максимальну швидкість велосипедиста – 60 км за годину, що дозволило нашим юнакам перемогти. Зі мною їздили сьогодні Асанов Дмитро, Толошин Влад і Кришталь Олександр. Дистанцію 25 км велосипедист називає звичайною. Звичайно, дистанція в мене в тренуваннях буває, їздимо по 90, по 100 кілометрів. Серед старших дівчат перемогла команда Хмельницької області Наталія Свистунова, Анастасія Плосідим, Юлія Каленюк, Дарина Нагуляк. Друге місце посіла змішана команда велосипедисток з Києва, Житомира і Кіровограду. Бронза також у хмельничанок. Серед старших юнаків нагороди завоювали кияни, чернігівці та тернополяни і вінничани. Державний тренер з велосипедного спорту України Олексій Сонцев хмельницьких спортсменів та тутешню федерацію виділяє як одну з лідируючих в державі. Від початку змагального сезону хмельничани складають конкуренцію провідним спортсменам Київської, Львівської та Донецької областей. У нас в шосе таких змагань по юнакам, по молодшим юнакам, по дівчатам проводиться десь приблизно 15 змагань. На наші змагання приїжджають білоруси, молдовани, бо в них немає стількох змагань. Хмельницький привозить завжди дуже велику кількість спортсменів на змагання. І не тільки на шосе, а й на треку. І у маунтенбайку. І вони посідають лідируючу позицію в Україні. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.